Дивлюсь відео в інстаграмі, як інші тренуються. Я розумію, що це для мене ще космос. Бачив цю газету у водія маршрутки. Кажу, дивіться, тут про мене написано. Це ми зараз ходили з тобою і абсолютно всім по барабану. Абсолютно всім. Зробити на 4 долі секунд я вже виграв би. Я був би першим, а не другим. Якщо мене хейтять, то я роблю все правильно. Перший раз, коли ти засумнівався у своєму виборі спорту і стронгменом? Стронгменом, коли я займався стронгом, я ніколи не сумнівався, абсолютно ніколи. А спортом загалом? Спортом загалом, ну, були моменти, коли в мене було багато травм, багато всього, я думав, і я сам собі так розумів, що я дивлюсь відео в інстаграмі, як інші тренуються, я розумів, що це для мене ще космос. Це було буквально недавно, якщо що. Я думаю, що, блін, у мене скоро ВСМ, я весь розібраний повністю. У мене куча травм, у мене не все виходить так, як я хочу. Взагалі нічого не виходить. І я так думаю, блін, ладно, ні, підготуюсь все-таки, все зроблено. Кидаємо ці всі думки і працюємо. Перший раз, коли забракувало професіоналізму на змаганнях? Та це, напевно, ну, це, мабуть, перші змагання є, тому що там мені точно забракувало його. Перший раз, коли побачив своє ім'я і прізвище в газеті або на якомусь сайті, що це було, які реакції? Я пам'ятаю, да, це було, я не пам'ятаю, що саме це було, але я тоді бачив цю газету у водія маршрутки. Кажу, дивіться, тут про мене написано. Да, таке було, я тоді ще в коледж їздив. І в мене було, да, я їздив на маршрутки, метро, маршрутка, щоб дібратися до свого коледжу. І тоді, да, я їздив там, мене вже знали майже, ну, просто наглядно бачили, я кажу, то ти я, якщо що. Прикольно було. Коли перший раз зрозумів, що стаєш популярним? Та, чесно кажучи, може, от зараз я вже розумію, що десь плюс-мінус якась легенька популярність є. Все, що було до того, то дуже маленький круг людей, які, ну, це дуже мало. Це не так, що я не можу пройти ось по вулиці, за мною хочуть фотографуватися. Ми зараз ходили з тобою і абсолютно всім по барабану, абсолютно всім. Тобто, да, десь є люди, які, ну, це можна, да, інфоповод супер класний, але там мене показувало так, там, де я в движенні, мене дивляться, він чи не він, по татуїровкам роздивляється, щоб це точно знати. Ну, тобто, лице моє ще не впізнаване, як сам інфоповод і знаю, що такі є, так, да, це є, але не впізнають моє лице. Коли вперше відчув, що десь трошки зловив зірочку? Мені здається, Володя не дасть збрехати, ще не ловив. Мені здається, я ще не ловив. Коли вперше плакав від радості або розчарування? Від розчарування це часто. І давним-давно я навіть не згадаю, коли перший раз. А від радощів це Арнольд Класік, коли я переміг аматори. Володя також пам'ятає тоді, як це було. Це буде стрілочка, там сидить Володимир Ракша. Там сидить Володя, директор Львова. Мені хочеться багато додати, але я мовчу. Перший раз, коли недооцінив суперників? Недооцінив суперників? Наверно, щоб так повністю, що я розраховував, що я виграю, це буде легко, це якраз буде року. Бо всі ті інші, я знав, що там буде складно, десь я їхав і знав, що буде десь приміром так. Бо ті року 2020-го, наверно, це перший раз, коли я, ну, повністю недооцінив суперників і недооцінив загалом ситуацію і віднісся так собі, не дуже. Коли вперше відчув, що знати набагато на більше? Це потихеньку якось розумілось завжди, що я можу більше. Я, знаєте, 24 роки, кожен рік ти аналізуєш себе і думаєш, що наче багато чого встиг за 24 роки. І то виграв, і сьо виграв, багато чого повиграв, багато чого зробив, полезно для життя взагалом, для себе, для сім'ї. А з іншої сторони, приходить там якісь півроку, ти думаєш, блін, я вже запізнююсь, так добре запізнююсь. Надо вже надолужувати. І зараз перебівочку зробив, я тупанув. І що я? Яке питання було? Коли перше відчув, що здатен на більше. А, і саме більше, най,
більше я відчув це, що я можу набагато більше, це після Worst English Man. Тому що я зрозумів, що це, ну як, я не в найкращій формі, я не зробив, в мене ще багато є дирок, які б я хотів закрити, як спортсмен, і у мене ще багато роботи над собою, але я вже виграв зараз. Тобто я можу ще набагато більше від цього. Тобто я можу краще бути, ніж в Worst English Man. Перший раз, коли на змаганнях здали нерви? Не було такого ніколи. Щоб здали нерви. Ну що саме це ти все собі думаєш? Ти починаєш нервувати через це, тому що злітає з рук, кричати. Щоб так, ні. Да, були, що я переживав, але щоб здали, ні, ніколи не було. Переживав там, да, якийсь мандраж трошки, але ми збирались і виступали. Я думаю, що після Савіцкас Класік 2013 році, коли я виступав з 200-кілограмовими дядьками, а мені було тоді дуже мало, я не пам'ятаю навіть скільки, і там в мене було 100 кілограм рівно, я їх виграю. Тоді я вже зрозумів, що я можу вигравати дядьків крепких, здорових і не зважаючи на свою власну вагу. Перший виграний турнір який? Це... Ого. Мені здається, це чемпіонат України все ж таки, 2014 році, так. Перша болюча поразка, яка деколи сниться, щоб міг виграти, але десь... Щоб снилося, ні, ніколи такого не було, але я кожного разу, як їду після змагань, я не перший, я аналізую, тобто я беру повністю список вправ, скільки хто зробив, як зробив. Я знаю свої помилки, я знаю, як воно було. Я аналізую і дійсно жалкую, що там можна притримати або швидше зробити на 4 долі секунд, я вже виграв би. Я був би першим, а не другим. І таких достатньо часто було. І приходить розуміння після кожного змагання, що треба робити краще, треба робити так, треба якось інакше працювати. І кожне змагання, а в мене їх вже 150, трошки більше, ніж 150, кожне змагання мені дає розуміння про щось одне маленьке. Буває щось два, три якісь пункти. Але в цілому кожне змагання я виношу щось для себе дуже важливого для себе. Коли вперше зустрівся з хейтом від вболівальників, просто від підписників? А, то це ще було, коли «Контакт» у нас працював. Тоді мене якось трошки виставляли якісь певні групи. Я там тягнув ще щось, дуже мало. Мені там, і що я і спину зламав, і що я не доживу там до якогось часу. Ну, багато. Але я до цього відношу нормально абсолютно. Ну, якщо мене хейтять, то я роблю все правильно. Коли вперше обманув журналіста на інтерв'ю? Та не обманював ніколи. В мене все чітко завжди є. Всім все розказую, як є. Нема чого. Я собі не приписував. Ніколи. Ну, це ж все можна перевірити. Якщо це вспливе, то я потім буду ще й балаболом. Воно мені не потрібно абсолютно. Коли перший раз злився на суперника, ображався на нього? Ого. У нас же нема такого, що хтось якось неправильно себе повів. У нас є, ти не підняв ту вагу або ще щось не зробив. Ми не змагаємося не з суперниками, а з собою і вагою. У нас нема злоби на суперників. Через те і у нас в стронгі на серйозному рівні у нас всі, я не можу сказати, що всі дружать, але ні у кого немає якогось негативу. У нас всі, як мінімум, нейтралітет підтримують. Тобто або дружимо, або нейтрально. Коли перший раз через сміх не зміг нормально тренуватися, або навіть змагатися? Через сміх? По таких, я не знаю, на змагання, на тренування ти приходиш нормально. Буває, звісно, розібрані, там щось з друзями жартуєш або ще щось, але щоб взагалі не тренуватись, ні. Збиралися, працювали. Коли вперше зустрів таку ж мотивовану людину в спорті, як ти? І хто це? Мені кажеться, що таких, як я, щоб настільки мотивовані, настільки розуміючи, що вони роблять, я ще не зустрічав, мені здається. Є Володя, але він вже закінчив. Ще попробуй наступного року щось. Нема. От бачите, немає такого. Нема, погоджуюсь на все 100. Чи були випадки такі, або коли був перший раз, коли перестав собі подобатись в чомусь? Подобатись собі в чомусь. Мені не подобається. У мене є. Я працюю. У мене там раніше я піднімав. Я 3 чи 4 роки назад підняв логлів 193 кілограми.
А зараз я і цього не можу підняти. Чому? Тому що в мене болять коліна. В цьому я собі не подобаю, що в мене я відкатив в результатах через те, що в мене болить коліна. Я це стараюсь виправити, але в мене не виходить. Саме в чомусь я собі не подобаюсь як людина. Ну, в мене є. Коли нам щось собі не подобається, ми завжди себе якось оправдовуємо. І все нормально стає. Коли вперше відчув себе обманути кимось? Багато. На змаганнях, коли їдеш на чужу територію, там це часто трапляється, але дуже сильно, мені здається, два моменти були. Арнольд Классік, коли мене зняли зі змагань через те, що я блював після вправи, і це для стронгу нормально абсолютно. А другий раз, коли я зрозумів, я осознав те, що мене травмували спеціально на Дубай, на World Ultimate Strongman, тоді я зрозумів, що мені немає на що ображатися, тому що я сам погодився на це. Але я зрозумів, що це спеціально було, і у мене образа переросла в якусь спортивну злість, переросла потім в мотивацію. Який найважливіший день в твоєму житті, який би ти хотів прожити ще раз? Найважливіший? Я думаю, що найважливіший день в моєму житті ще буде. Це ще не самі важливі. День, який хочеш пережити наново, бо зрозумів, що прийняв погане рішення. Ой, такі багато. Я ще пам'ятаю, в школі я собі там щось начудив такого страшного, думав, мені б цей день би пережити інакше. Я пам'ятаю, це було часто, але я вже не згадаю ці ситуації. Тако багато, ми часто робимо якісь дурощі, кожен із нас, і кожен хоче якось виправити, але життя таке, яке є, і тут тільки один варіант. Ти зробив сьогодні все. Чи є день, який кардинально змінив твоє життя? Кардинально? Відносно того, що відбувалось раніше. Я думаю, що ні. Я думаю, що, можливо, приблизно до цього це можна приписати перемогу на Arnold Classic аматори, коли я перейшов в ПРО. Тоді зовсім все інакше стало. Я думаю, що ще приблизно такий же день – це ось перемога на World Ultimate Strongman. Якби була можливість, що б ти сказав собі 14-річному? Та я вже тоді все правильно робив. Можна ще трошки раніше сказати. Я б собі сказав, щоб нікого не слухай, тренуйся. І я з 15 років і так і робив, я тренувався. Хто мені що казав, я нікого не слухав абсолютно. Можливо, я б собі порекомендував якось більше читати ту інформацію, яку мені потрібно саме в спорті. І ще б один плюс, я б собі сказав би ще англійську зарані, набагато раніше. Свій перший автограф поставив, не пам'ятаєш? Пам'ятаю. Це було Троєщина. Це була показуха в нас якась там. Як нам сказали, це було обкатка наших снарядів нових. Нам привезли з інтернету такі нові снаряди. Ми просто для організаторів то була показуха, для нас то була обкатка. І ось так от вийшло, що і тоді я виграв всіх, перший раз приїхав. Я тоді давав інтерв'ю якимось. Не знаю, людям, я не пам'ятаю. Найдивніші місця, на яких залишав автограф? Найдивніші місця, де залишав автограф? Люди мають на увазі, чи на грудях, чи не залишав уже, чи ні? На грудях ні, не писав. На спині було, на грудях ні, нікому. Дівчата ці такі, сором'язливі, трошки. Яку суперсилу хотіла б мати найсильніша людина світу? Я б думаю, щоб, я не знаю, це складно, тут декілька. Я б хотів би мати якусь там, не знаю, перемотати час назад, щоб зробити неправильну вправу, переробити її правильно. Це як для спорту. Для життя, то там жити без травм і не хворіти, це, мабуть, це була б краще суперсила.